Європейські тенденції в обласному центрі мають намір впроваджувати новітні підходи поводження з дощовими водами. Дощові води в Івано-Франківську впадають у ріки, каже головний комунальник Михайло Смушак. Таких місць є 4, а саме на вулиці Кармелюка, на Незалежності та 2 у Вовчинцях. Тож, як вирішити проблему дощівки, поділився з журналістами та посадовцями. Місто Губка – новітня тенденція, яку використовують у європейських містах. Суть тому, аби мінімалізувати стікання дощових вод у мережі, а приймати її альтернативними методами – природою. Є в нас загальносплавні мережі. Це є ті мережі, в яких попадає і дощова вода, і фекальна каналізація. Власне, із 300 кілометрів фактично таких загальносплавних мереж, приблизно 65-70% у нас є, на жаль, загальносплавні мережі. Чим відрізняються українські міста і європейські міста? Загалом, українські міста на сьогоднішній день ми прагнемо до чого? Ми прагнемо якомога більше зробити асфальтових покриттів, бетонних покриттів, сплитки покриттів. От максимально швидко відвести дощову воду із наших всіх оцих покриттів, от і відповідно максимально таким чином навантажити дощову каналізацію. З проблемою поводження з дощовими водами стикаються усі європейські міста, каже головний комунальник Франківська. Однак там знайшли її вирішення. Мультифункціональні простори, громадські простори, які використовуються альтернативно в різний час. Я зараз детальніше зупинюся на цьому. Другий дуже важливим елементом – це є використання будівельних матеріалів, покриттів, які максимально поглинають дощову воду. Це є екобруківка, це є, звичайно, що пористі бетони, пористі асфальти, це можуть бути інші аналогічні елементи, це і створення зелених зон, які поглинають дощову воду. Дерева, звичайно, що дерева. В Івано-Франківську почали ставити екобруківку. Однак не всім мешканцям це до вподоби, і люди скаржаться на це. А це, запевняє Михайло Смушак, непогана альтернатива розв'язання проблеми дощової води у дворах. Якщо зробити достатню кількість тих парковочних місць екобруківки, ми фактично можемо на наших міжбудинкових проїздах, на наших дворах, на наших стоянках взагалі не використовувати дощову каналізацію. Вся вода буде поглинатися такими елементами. Тому це є дуже маленька плата за, власне, оце поприбирати раз покосити чи два рази в рік за, от, власне, утримання такої екобруківки. Франківські посадовці підтримують сучасні тенденції поводження з дощовими водами. Однак, визнають, місто не може відмовитись від дощових і загальносплавлених мереж. Це є настанови нам всім. Але тим не менше, ми маємо і існуючу ситуацію, яка склалася, як склалася, маємо існуючі слабкі місця. Це, в першу чергу, центральна частина міста, яка, на жаль, в силу історичних причин, той діаметр дощової каналізації і потенційні якісь зелених зон там немає, не дозволяє впоратись з тими водами. Для того, щоб вирішити раз і назавжди цю проблему, потрібно повністю збільшувати діаметр на протязі вулиць Канавальця, Січових Стрільців і аж до Володимира Великого. Завдяки новій концепції у Франківську збільшиться кількість дерев, почнуть стежити та зберігати всі водойми. Гарно поглинають воду зелені дахи. Втім, зараз у місті такого немає.